Цей дракон немов живий. Він піднімає та опускає голову, показує велетенські зуби, світить зеленими очима, а в його пащі палахкотить вогонь. У фільмах, аби відтворити рухи міфічної тварини, використовують комп'ютерну графіку. А цього велетня зробили реалістичним завдяки звичайним газовим кранам та повітрю. Воздухом. Від кондиціонера, від машини качає воздух. І ззаді, що в багажнику є ще один компресор, качає в цей балон. І що? От вам воздух, 6 атмосфер. Качає, і я управляю їм. Хочу вверх, вверх, хочу вниз, вниз. Цю диву тварину створювали 10 мешканців Герцеївського району. Близько 3 місяців працювали не лише вдень, а й вночі. Основою всієї конструкції послугував Мерседес. До нього прикріплено понад тонну матеріалу. Зразу видно, що на Мерседесі стоїть. Тут йде железо, дерево, пенка, краска і матеріал. Роман Дмитрович розповідає, що загалом на матеріали витратили близько 25 тисяч гривень. Левова частина з них – це кошти, що виграли на попередній Маланці фест. Решта – з власного гаманця. Розповідає, що не шкодують, оскільки результат перевершив всі сподівання. І це попри те, що майстрували тварину не спеціально підготовлені дизайнери. Ну, треба, щоб фантазії мати к цьому ділу. У нас троє чоловік – найголовніше, який от це зробив. Вражають також параметри дракона. Його довжина – 13 метрів, ширина – майже 4 і висота – 2,5 метри. Проте мешканці Горбова сподіваються посісти призове місце у Маланка-фест 2014 не лише завдяки гігантському творінню. Вважають, що родзинка їхньої Маланки – талановиті односельчани, котрі на дійстві співом та танцями представлять традиції Герцеївського району. До речі, музика лунатиме також завдяки дракону. Для цього вже підшуковують діджея. Цього красення гігантського дракона виростили в звичайному ангарі. Місцеві мешканці запевняють, що він відрізняється від тих, що в фільмах жахів, оскільки має добре серце. Опісля завершення Маланка фест його залишать в селі Горбово як талісман. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.